Торік міська рада Охтирки на Сумщині виділила на ремонт чотирьох укриттів 680 тисяч гривень. Проте через постійні відключення електроенергії завершити облаштування приміщень минулого року комунальники не встигли. Але цього року навесні роботи відновилися. Що вже встигли зробити, дивіться у нашому сюжеті. Коштами, що були виділені торік з міського бюджету на ремонт укриттів, комунальники користуються і цієї весни. Мешканка дев'ятиповерхівки і водночас бухгалтер ОСББ Марія Гнітій каже, що чекала матеріали для ремонту укриття ще восени. Проте лише через кілька місяців у підвалі зробили водовідведення, встановили унітаз та раковини і вирівняли підлогу. Приміщення поштукатурили, пофарбували та побілили. І саме тут чуть-чуть попідбілювали, чуть-чуть щось поробили. І отам, звісно, стояло води повно в отій кімнаті. А зараз ми зробили, там вивели на вулицю, зробили водовідведення. Я б сказала, що я задоволена. Зараз поприбираємо, попідмітаємо, чистенько, свіженько. Я дуже задоволена. Дуже задоволена. Тільки ліж би оце мені доставили людям, щоб удобно було де сісти. Минулорічні договори на виконання ремонтних робіт продовжили. Але для отримання коштів треба дочекатися сесії міськради, каже бухгалтер управління капітального будівництва Охтирської міської ради Інна Бацало. За її словами, усі розрахунки вже передали на розгляд в управління фінансів. В цьому році договори у нас є, ми їх продовжили на цей рік. Але при виділенні коштів, при розподіленні вільного залишку, будуть кошти направлені на ці видатки, тому що поки коштів у нас немає. Ми направили листи, направили розрахунки, все є в управлінні фінансів, у міській раді, у міського голови, всі розрахунки, всі цифри є. Так що ждемо сесію і будемо виконувати роботу. За два місяці минулого року на облаштування укриттів в Охтирці витратили 120 тисяч гривень. Ці гроші пішли на бетонування, штукатурку, демонтаж дверей та встановлення нових. Зараз у сховищах проводять роботи з електропостачанням. На сьогоднішній день працюють електрики, працюють вже другий місяць. В разі, скажімо так, можливості, навіть використовуючи свої матеріали. Те, що у нас залишилися кошти і договори будуть продовжені, і підрядник на сьогоднішній день не відмовляється, і претензій до нього немає. Після завершення робіт з облаштування укриттів їх ведуть в експлуатацію та визначать відповідальних осіб, що стежитимуть за їх станом. Анна Мельниченко, Андрій Молот. Новини «Правда» тут.